Яскраві, з волокна, тканини та скупою прикрас. Кременчуцькі дітлахи власними руками створили чудові мотанки. Вчора у міськвиконкомі підвели підсумки конкурсу та нагородили учасників. Визначити, хто зробив кращу м'яку мотанку, просто було неможливо. Тому ми вважаємо, що ви всі переможці, що ви всі майстри великі, і ви всі сьогодні отримаєте відзнаки. Юний Костянтин самостійно зробив свою ляльку і дуже радів власній перемозі. Я робив ляльку, я брав тканину, в'язав, потім другу тканину, потім третю. Свої ляльки сестри зробили на майстер-класі всього за годину та залишилися дуже задоволені своєю роботою. Ми їх робили на майстер-класі довольно давно. Ми робили їх із такої крепкої ткані і трьох видів ткані, ми робили одяжки. Для деяких створена власними руками мотанка стала улюбленою іграшкою, в якої є навіть ім'я. Її звати Марія. Ми брали тканину, мені її різали і так крепили. Конкурс спрямований на те, щоб діти не тільки розвивали свої фантазії та вміння, а й знали історію нашого народу. Наприкінці заходу щасливі діти з нагородами фотографувалися та раділи власній маленькій перемозі. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.